Традиційно попитом користуються новорічні деревця, зв'язані з гілочок. Андрій разом з донькою придбали цілих 3. Чоловік пояснює, таку ялинку можна використовувати не тільки як прикрасу. Чому ялинка? Ялинка, тому що зроблена з ялиці. Ялиця дуже пахуча, швидко обсипається. А вони тут предпочитають, в общем, робити із смереки. Вот, вот она у меня в руке. Мы предпочитаем попользоваться елкой, а потом сделать с нее полезные ванны зимой. Это очень полезно, да, для очищения капилляра. Доставляють композиції переважно з Івано-Франківщини, де напередодні зимових свят місцеві родини плетуть ялинки на продаж. Пані Ганна понад 10 років привозить такі деревця до Дніпра. 50 сантиметрів, 100 гривень, 70, 80, 120, 150, як цього. Метр там 200-300 такого, як получиться, як до ялинки. Ну, півтора метра там 400-500 гривень. Ялинок з'явилися, ми плетемо на каркасах віночки. Люди, ну, є, купують ці віночки. Лісники кажуть, щоб виростити новорічне дерево, потрібно щонайменше 7 років. На продаж йдуть ялинки, які вирубують під час прорідження лісових масивів. Новорічне дерево прямо з лісу дорожче, ніж композиція з гілок. Цінова політика для сосни кримської стартує від 114 гривень і до 450. Це виходить від 0,5 метра і до 3 метрів. Для сосни звичайна цінова політика від 99 гривень і до 350. На кожну легально зрубану ялинку лісники встановлюють чіп. У ньому інформація про місце народження дерева та його екологічний стан. З такими чіпами ялинки й потрапляють на базари. За незаконне зрубування хвої штраф понад 1000 гривень. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».